опанувати комп'ютер у 90 – легко. У Харкові засновники музею програмного забезпечення відкрили IT-курси для літніх людей. З першими випускниками поспілкувалися наші кореспонденти. Зоя Акимівна переїхала з Луганська. Там працювала директором салону меблів. Нове життя почала з набуття нових знань. Я, звісно, сопротивлялась, тому що думаю, що вони мені можуть дати. Я работаю с 95-го года за компьютером, я руководитель, я финансовый директор, я руководитель, что они мне могут дать? Тепер жінка – адміністратор курсу комп'ютерної грамотності. Тут навчається близько 100 студентів. Галина Захарівна – одна з випускниць. Їй 90. Колись проєктувала атомні станції, зараз на пенсії. Та сидіти вдома не хоче. Діло в тому, що мені в житті просто дуже багато потрібно. Я займалась самыми разными делами, но не домашними. У нас дома не заведено, я не готовлю, и я не убираю. Я занимаюсь всякими, я министр внешней. Після закінчення курсів Галина Захарівна допомагає доньці редагувати комп'ютерні таблиці, створює електронні схеми для вишивки і опановує соцмережі. Будь-які питання, які треба, мені відповідає комп'ютер. Зараз мені треба було заказати в подарок часи. Я вийшла на сайт, порискала і все, і заказала. Навчання тут безкоштовне. Курси відкрили молоді ентузіасти після відвідин Америки. Вважають, історія створення комп'ютерів має надихати на власні звершення. Тож вирішили створити в Україні музей. Музей – це є натхнення. Коли я був вперше в Computer History Museum в Монтев'ю, Каліфорнії у 2015 році, я був дуже натхнений. Це було дуже цікаво. В Україні Антон почав збирати власну колекцію комп'ютерів. На інтернет-аукціонах купив 600 експонатів. Приміром, ось цей Mac кінця 90-х. Бачите, він наразі дуже футуристично виглядає. От зараз беріть у кліп і його знімаєте як щось таке, вау, це щось нове. Ні, чувак, це щось старе. А ось цей Game Boy – прародитель селфі, родом теж із 90-х. Ти грав, робив собі селфі, потім фотка того обличчя відгружалася до героя, і ти грав зі своїм обличчям. А ще був додаток, маленький принт, такий принтер, який друкував твої фото. Екскурсоводи тут – студенти-волонтери. Артемій Ткаченко показує, як виглядав перший ноутбук – громіздкий із малесеньким екраном. Він мав вес 11 кг, мав форм-фактор кейса, чемоданчика. Тут свічення його маленького 5-дюймового екранчика досягало з допомогою телескопічної трубки. Вона була об'ємна і увесиста. Натхненна та завзята праця – запорука успіху, вважають засновники музею. Впевнені, колись на цих полицях з'являться і розробки їхніх випускників. Артем Антоненко, Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків.